Вітаємо! Інформаційний блок на Суспільному продовжує «Тема дня». В студії працює ведуча Наталія Левочко. А також сьогодні поряд зі мною знаходиться Ірина Щукіна, речниця Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області, та Світлана Потоцька, доцент Національного університету «Чернігівський колегіум», голова обласної організації Українського товариства охорони природи. Вітаю вас, пані. Вітаємо. Тема нашого ефіру – випалювання трави. Чим загрожують пожежі в екосистемах? Ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо маєте питання, дзвоніть за телефоном 67 87 33. Код Чернігова 0462. Навесні жителями приватного сектору, селянами, прийнято спалювати залишки сухої рослинності. Як тільки зійшов сніг, жителі Чернігівщини почали впорядковувати свої городи, збирати сміття та суху рослинність. Незважаючи на застереження рятувальників, громадяни нехтують правилами пожежної безпеки, спалюючи листя, суху траву та інші рослинні залишки на присадибних ділянках, сільгоспугіддях та відкритих територіях, що призводить до виникнення пожеж, констатують фахівці ДСНС. Пані Ірино, скільки випадків пожеж в природних екосистемах на сьогодні зареєстровано в області? З початку квітня місяця на території Чернігівської області виникло 163 пожежі сміття та сухої трави. З них один випадок пожежі настилу в лісі на площі 1 гектар, а також 63 випадки пожеж загорання в житловому секторі громадян. Причинами всіх цих пожеж є необережне поводження з вогнем та несанкціоноване випалювання сухої рослинності. Також під час таких пожеж загинула одна людина. Це був випадок у Бобровицькому районі, село Ярославка. Чоловік побачив, що горить біля його домогосподарства суха трава, кинути якийсь, може, можливо, недопалок або випалювання сухої рослинності. Він намагався потушити, приборкати цей вогонь, але надихався небезпечних продуктів горіння, знепритомнів, його вже обгоріло тіло, було виявлено нашими вогнеборцями під час ліквідації пожежі. До речі, в минулому році, також у квітні місяці, також стався нещасний випадок. Це вже був Городнянський район, село Великий Дирчин. Там людина сама спалювала суху рослинність. Також чоловік 76 років, вже літній чоловік. І також пішло несанкціоноване випалювання, вогонь став неконтрольованим, пішов на інше домоволодіння, розпочався, людина намагалася приборкати, потушити, також трагічно загинула. Отже, два смертельних випадки протягом буквально ось нещодавно і також у минулому році, але різні причини. Перший випадок у цьому році – це людина, власне кажучи, намагалася загасити пожежу, яка вже була. Так, да, намагалася приборкати це пожежу, зупинити, щоб інші домогосподарства не вигоріли, а також вогонь не перекинувся на житлові будинки та господарчі споруди, тому що це в більшості випадків так і трапляється. Тіло загиблого помітили не одразу, лише після того, як ліквідували? Вже вогнеборці по прибуттю під час ліквідації пожежі на городі виявили, обгоріло, на жаль, тіло вже чоловіка. Ну і у минулому році таке ж саме. Але там була причина загоряння людських факторів. Сам чоловік, сам домогосподар, який власником був цієї земельної ділянки, він випалював суху рослинність, залишки минулих ларічних рослин. І, на жаль, також став жертвою власної необережності. Лише протягом цих вихідних мали три святкові дні, сталося 105 загорянь на території області, пожежникам довелося виїжджати за викликом 105 разів. І це багато чи ні? Які були причини загорянь? Ну, дивіться, це, звісно, багато на території області, 105 загорань. З них 72 загорання на відкритій території внаслідок необережного поводження вогнем та несанкціонованого випалювання рослинності або сміття.
Також 21 пожежа в житловому секторі, також це від тих самих причин. І ну, одна пожежа на території фермерського господарства, також від несанкціонованого спалювання залишки минулорічної рослинності, загорілося фермерське господарство в Рібкінському районі, село Вишневе. На жаль, там було вогнем знищено 90 квадратних метрів даху і 360 квадратних метрів самої площі. Тварини постраждали? Слава Богу, тварини не постраждали, було врятовано 157 голів свиней. Якщо брати причини, от в чому головна небезпека спалювання сухої рослинності? Як вважають фахівці ДСНС? Ну, перш за все, головна небезпека – це під час спалювання сухої рослинності найчастіше вогонь стає неконтрольованим, так? Може перекинутися від поривів вітру, перш за все, на житлові будинки, на господарчі споруди, ну, як в минулих роках згорали майже повністю вулиці, да? І Рібкінський цей район був, так як він несе шкоду навколишньому середовищу, це звісно, да? І ґрунти страдають, і тварини страдають, і екологія страдає, залишки горіння, вони також для людського здоров'я несуть велику небезпеку. Ну і згорають матеріальні блага, цінності і трагічні випадки загибелі. Тобто людина загинула. Пані Світлано, ми також хочемо почути і вашу думку щодо того, як чим небезпечні продукти горіння, як вони впливають на організм людини. При спалюванні сухого листя або сухої трав'янистої рослинності виділяється шкідливий дим. В шкідливому цьому середовищі виникають хімічні речовини, які негативно впливають на організм людини. Можуть викликати різні захворювання, зокрема і ракові. Також можуть виникати ускладнення і загострення таких захворювань, пов'язаних з дихальною системою. Зокрема, бронхіти, бронхіальна астма, тонзиліти та інше. Тобто, велика небезпека, коли знаходяться поруч ще діти дошкільного, шкільного віку при спалюванні листя. Вони вдихають це все, і це дуже величезна небезпека для їхнього здоров'я. Але взагалі, чи можна спалювати сухе листя? Взагалі не можна спалювати листя, згідно закону України, з екологічної точки зору. Це шкідливо для навколишнього природного середовища і для всіх живих організмів, які гинуть. Що стосується фермерських господарств, чи можна спалювати суху рослинність на полях? Звичайно, не можна. Потрібно суху рослинність знешкоджувати певними препаратами або взагалі робити переорювання ґрунтових умов, щоб зменшити в осінній період, це потрібно робити, щоб зменшити навантаження потім весняний період трав'янистої рослинності на різні сільськогосподарські культури. Що можна порадити, власне кажучи, фермерам, власникам, сільськогосподарникам, як можна утилізувати от ці залишки рослинності на великих об'ємах, на великих площах? Утилізація опалого листя, сухої рослинності повинна здійснюватися в такому напрямку, як компостування. Треба все це збирати, можна в двох напрямках компостувати, можна в купах, які мають висоту до 2 метрів, з пересипанням ґрунту між опалим листям, і можна в траншеях. Але палять зазвичай стерню, ось те, що залишається. Тут мова вже не про лист, тут чи є якісь засоби технічні або можливі? Технічні засоби потрібно в осінній період скошувати трав'янистий покрив, якщо це, наприклад, заважає і утворюється велика кількість насіння, яке буде бур'янною рослинністю на сільськогосподарських ділянках. А якщо такої можливості немає, то треба такі захисні смуги створювати завдяки переорюванню певних смуг. А де категорично заборонено спалювання сухої рослинності? В яких випадках? Ну, взагалі, в пожежонебезпечний період, який настає, це у нас є весняно-літній і осінньо-зимовий. Ну, зараз актуально весняно-літній. Взагалі заборонено спалювання сухої рослинності і розводити багаття.
Це ну, предусмотрено кодексом, адміністративним кодексом правопорушень, статтею 77 прим. 1, де йдуть пояснення, що її не можна спалювати, суху рослинність. Ну, а також розводити багаття, також заборонено в пожежонебезпечний період. Але по правилам пожежної безпеки є ну, якби, норми, де його можна розводити і як його треба розводити, якщо вже ж людині так захотілося там відпочити, там, ну, щось, якісь там на природі, то потрібно обов'язково окопати ну, вогнище, де воно буде. Також дозволяється розводити багаття, ну, наприклад, якщо це біля лісу, то 50 метрів від хвойного лісу і 25 метрів від ну, листяного лісу і до 30 метрів від жилих будинків. Дякуємо. У Тернополі зоозахисники оприлюднили фото наслідків спалювання сухої рослинності. Разом із сухостоєм загинули дрібні тварини і птахи. Тернопільчанка Христина Чайка сфотографувала наслідки палів. Світлини з'явилися у соціальних мережах. Побачили ці світлини і ми. Зараз ми пропонуємо послухати запис телефонної розмови з Христиною. Коментар вона дала чернігівській філії Суспільного. Три дні тому назад ми поверталися з робочого місця, ось у Дичкові. Бачила, як тільки пожежна служба приїхала, там ну, копала лопатою. Ось. А на наступний день, оскільки моя наставниця, вона ветеринарний лікар, там ми пішли оглянути, що є на місці. Ось, подивилися, лебеді були в порядку, і побачили труп собаки. Це болото в Дичкові, там їжики, зайчики, ну, про птицю я вже мовчу. Багато. Опишіть, будь ласка, що ви, власне кажучи, ще раз, що там побачили на цій місцині? Що попил і собака обгорівша, лежала, завмерша, тобто це вона була задихнулася, скоріше всього. Як ви ставитеся до спалювання сухої рослинності навесні? Це взагалі не потрібно. Це і випади, і це екологія, це флора і фауна нарушені. Я нагадаю, це була саме Тернопільська область, але чи були подібні випадки на Чернігівщині зафіксовані? Ну, мені на даний час якби про загибель тварин ще нічого не відомо. Ну, мабуть, таке теж є. Але під час гасіння пожежники зустрічаються з такими випадками? Зустрічаються. Це і великі масштабні пожежі на торфовищах, так? Звісно, що живуть там тварини. Розповідали мені такі історії, що тварини, надихавшись цього продуктів горіння, також такі трохи задурманені, йшли на людей, до людей. Треба було їм багато води, так само і парнокопитні тварини також вибігали з лісу і ну, рятувалися як можна. Звісно, це все шкодить тваринам дуже, тому що навесні тварини розмножаються, ну, і гинуть і як молодняк, так і великі особі. Пані Світлано, яку шкоду природньому середовищу, саме тваринному світу, птахам завдаються такі пали людей? Спалювання рослинності сухої призводить в першу чергу до руйнування ґрунтового покриву. При спалюванні згораються всі живі організми, які знаходяться на певній території, яка вже горить. Це і корисні комахи, і різні тварини, дикої фауни і рослини різноманітні. Це може призводити до пожеж, лісових пожеж, тому що вздовж полів, якщо спалюють стерен, то в деяких випадках не є дотриманням нормативів, немає смуг санітарно-захисних вздовж полів. Тобто вздовж полів вирубуються дерева, і таким чином це відкриті ділянки для потужної пожежі, якщо відбулося загорання. Воно дуже швидко
широко розповсюджується, і тварини, птахи різноманітні, які розмістили свої гнізда на даній території, вони повністю згорають і вже туди не повертаються. Це досить небезпечно з екологічної точки зору для екосистеми даного середовища, де відбулася пожежа. Ірина права, весна – період розмноження. Да. Це впливає на популяцію тварин? Звичайно, впливає на кількісні показники і потім на якісні показники, тому що дуже швидко розповсюджуються шкідники на певних територіях. Як це сільськогосподарські ділянки, то знищуються корисні комахи, які знешкоджували б даних шкідливих організмів на певних територіях. І що робити, якщо людина побачила загоряння поблизу свого села або у сусіда? Ну, перш за все, це потрібно повідомити до служби порятунку і, не гаючи часу, самостійно намагатися також залучити ще якихось людей на допомогу, намагатися приборкати, якщо це не загрожує життю, це полум'я, тому що неконтрольований вогонь, він швидко розповсюджується, великими поривами вітру перекидається і можуть статися масштабні пожежі. Хочу ще нагадати телеглядачам, що від несанкціонованого і необережного поводження з вогнем випалювання стерні сухої рослинності в 2015 році у нас сталася масштабна пожежа торфовищ. В принципі, від цього страждають торфовища також. Цю масштабну пожежу – це Казалецький район, село Данівка. Так? Люди на полі випалювали минулорічні залишки сухої рослинності, неконтрольований вогонь перекинувся на торфовища. 2 місяці ці торфовища тушила вся Україна. Були задіяні сили і засоби з сусідніх областей. Навіть власними силами рятувальники області не могли... Не могли приборкати. Це я нагадую телеглядачам для того, щоб вони розуміли, які це масштаби можуть бути. Площадь загорання було близько десь 200 квадратів. Також для ліквідації таких масштабних пожеж ми можемо задіяти не лише наземну техніку, пожежно-рятувальні автомобілі, а також ще й авіація. У нас є авіаційний загін структури ДСНС України, він дислокується у нас в місті Ніжині. На його базі є у нас вертольоти Мі-8, які можуть перевозити до тонну води, а також самольоти Ан-32. Там 8 тонн води, вони також задіяні до ліквідації лісових пожеж та вже торфовищ, а також сільгоспугідь. Також загоряння у сухої рослинності, воно може перекинутися і на лісосмуги. Наразі маємо коментар від управління лісового та мисливського господарства області. Часто громадяни випалюють траву на полях, запалюють стерню, всі ліса межують біля цих полів, і ця пожежа повільно переходить у лісовий масив, 70% всіх весняних пожеж – це людські фактори. У цьому році іще лісових пожеж у нас не зафіксовано, але наші підприємства вже виїжджають, тушать поля, там, де горить трава, стерня. Якщо брати минулий рік, то по управлінню сталося 54 випадки лісових пожеж, із них у нас 45 випадків – це з вини населення. Переважно виявляється лісовою охороною, але також бувають, повідомляють громадяни, які їдуть там по дорозі, бачать, що там чи в лісі, чи під лісом горить вогонь. То ми реагуємо, виїжджаємо, тушимо власними силами. У нас є пожежні автомобілі, ми є трактора, обладнані плугами спеціальними, ми створюємо мінералізовані смуги. І, в принципі, своїми силами тушимо. То, якщо великі лісові пожежі, більше 5 гектар, то залучаються і команди ДСНС, і інші користувачі спільно працюємо над цим, над ліквідацією лиха даного. Внесемо невеличке уточнення. Статистикою на сьогодні, за даними, одне загоряння у лісових масивах було таким. Да. Підстилки в лісі. Територія 1 гектар? 1 гектар. Ну, це за минулу добу. Це значна територія, щоб розуміли?
Ну, гектар, підстілки в лісі. Ну, от, як ми вже казали про тварин, про якийсь там ґрунт, да? То, ну, звісно, річ, що це пошкоджено. І... Самовільне спалення сухої рослинності, воно карається законом. От які закони регулюють цю сферу? Яка відповідальність передбачається? Ну, дивіться, покарання можуть накласти екологічна інспекція разом з працівниками Національної поліції. Ми постійно проводимо спільні рейди з місцевими органами самоврядування, це представники екологічної інспекції та представники Національної поліції. У екологічної інспекції є такі права на покарання, виписувати штрафи. До речі, учора проходив спільний рейд з представниками екологічної інспекції по місту Чернігів. Ну і наскільки мені відомо, був складений навіть один адміністративний протокол. А взагалі, як часто, яка періодичність таких рейдів має бути? Взагалі, під час пожежонебезпечного періоду постійно проводяться такі рейди. Постійно у нас патрулювання лісових масивів, де наші співробітники або з органами місцевого самоврядування, з представниками Національної поліції, або вже, як я казала, з екологічною інспекцією, патрулюють ліси, розповідають відвідувачам лісових масивів, як треба себе поводити, що треба робити, якщо вже ж якась трапилася біда. І з громадянами житлового сектора також постійно проводиться роз'яснювальні бесіди, роздаються тематичні пам'ятки та листівки, а також проходять вони інструктаж. Отже, випадки спалювання сухої трави вже почали фіксувати екологічна інспекція. Державні інспектори розповідають, за такі порушення передбачені штрафи, складають адміністративні протоколи. Як правило, це більше 10-20 випадків, як мінімум, трапляється щороку. Адміністративним кодексом передбачена відповідальність згідно статті 77 прим. 1 у вигляді штрафних санкцій для громадян. Вони становлять від 170 до 340 гривень, на посадових осіб від 850 до 1190 гривень. Якщо ж це факт випалювання був зафіксований на об'єктах або територіях природно-заповідного фонду, там на громадян вже йде від 340 до 680 гривень, і на посадових осіб від 1190 до 1700 гривень. Більш того, якщо в результаті цих пожеж вигоріли окремі дерева або загинули якісь тварини, то можуть нараховувати ще санкції, ну, тобто збитки, завдані навколишньому природному середовищу. Наразі міністр екології та природних ресурсів ініціює суттєве підвищення штрафних санкцій. В разі позитивного вирішення даного питання штрафи будуть підвищені більше, ніж в 10 разів. Пані Ірино, а хто несе відповідальність за випалювання сухої рослинності? Ну, це взагалі правовласники. Якщо це, ну, сільгоспугіддя, то там є якісь власність чиясь, так, комусь вона принадлежить так само ці поля, там, наприклад, фермерські якісь господарства. Ну, і також частні домоволодіння, це самі громадяни несуть відповідальність за випалювання, спалювання. Це громадянська відповідальність всіх осіб. А в яких випадках спалювання сухої рослинності дозволяється законом? Ну, взагалі випалювання сухої рослинності забороняється. Тобто випадків немає? Немає. Є випадки, коли дозволяється розводити багаття. А вже, як нагадувала пані Тетяна, да? Світлана, прошу пробачення, то як утилізовувати ці залишки, вона вже розповідала. Тобто, ну, по нашому законодавчій базі забороняється спалювання сухої рослинності, а лише дозволяється не в пожежонебезпечний період розводити багаття, ну, з відповідними нормами, щоб був там пісок, вода або якийсь інший інвентар, для того, що якщо буде розповсюджуватись вогонь, то якось його зупинити.
Проте, пані Світлано, давайте ще раз нагадаємо, можливо, дещо зосередимо на цьому увагу, як саме доцільно проводити утилізацію залишків рослинності, що ви могли порадити власникам приватного господарства? Утилізацію залишків листків сухої рослинності потрібно проводити екологічним способом. В першу чергу, серед екологічних способів – це компостування. Тобто, на певних ділянках розміщувати ці сухі листки, рослинність, або в певних ділянках траншей. Це буде добриво. Через рік можна його використовувати після того, як мікроорганізми попрацюють в даному листяному покриві, в компостних цих купах, то воно перетворюється на органічне добриво. Тобто закликаємо всіх вести органічне господарство. Ми дякуємо нашим гостям за те, що приєдналися сьогодні до Суспільного. І глядачам, я нагадаю, це була тема дня. Дивіться нас по буднях наживо о 19:20 з повтором наступного дня з сурдоперекладом о 13:40. Також можна нас почути в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» у 12:20 на частоті 98,2 FM. На все добре!